Сьогодні ми перший раз у Чернігові і хотіла б сказати, що бути послом – це добре, бо можна привести трошки своєї країни до місця. Австралія вбачається дуже екзотичною країною для українців, але у нас є багато чого запропонувати, окрім кенгуру та коал. Сьогодні у нас є два ключових завдання. Пізніше ми будемо відкривати показ австралійського фільму, який називається «Пікнік біля висячої скелі». Будемо відкривати виставку «Еволюція». Це виставка мистецтва корінного населення Австралії.